Так, всім доброго дня. Вітаю вас. До вашої уваги сьогодні на відео такий от реномастер в жовтому кольорі. Ця машина пригнана з Швейцарії. Вона була на пошті. Бачимо, це не сама довга база. Це в нас L3H3 виходить. Бачимо з таким от піднятим парусом, як це правильно називається. Так, ковпаки я познімав. Не люблю ті ковпаки, у нас покришками приїхали. Машину перед тим не мив, не підготовлював до продажі, бо я не займаюся перепродажем машини. Так як от приїхала, так і є. Дивимося по мотору. По мотору бачимо, це нова машина, реально нова. 37 тисяч пробігу. Салафан. Бачите, все видно. Салафан, реально салафан. Ну, понятне діло, що є потертості. Там лобове міняли. Ну, це все-таки, це все, як то кажеться, це все деталі, розхідний матеріал свого роду. От, показую, отак от виглядає. Є царапини якісь від білок. От, бачимо. Ніхто машину не полірував. Так як приїхало, так і є. Так, дивимося по резині. По резині, що у нас тут? M плюс S. Що це? Фулга. Фулда. 225 на 65 на R16. Цешки. Резина. Так собі 70% резини є. Так, будемо далі. Вона вже має цю алблюч, як це правильно називається. Так. Бачимо. Машину ніхто не готував, нічого не полював. Так як є, так і є. Бачите. От я б тут видно, що машина в ідеалі. Так, і пробуємо заводити. Бачимо, нова машина реально. Ніхто її не мив. Бачимо вже крісло. Оце пілот, чи як воно там називається, під вагу регулюється, дуже, дуже класне. Класне, зручне, м'ягеньке. Ну, тут видно, що тут по сідушці, що це нова машина. По рулю. Так, бачимо, 37244. Так, пробуємо заводити. І показую знизу, теж то видно, кузов. Бачите, вона вихлопна, видно, що ще в цьому салафані. Навіть по ресорах видно, бачите, от, що вони ще як з заводу нові. Всім
Всім дякую за увагу. Гарного дня.